Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Вдова ліквідованого в Україні російського окупанта Сергія Тисячного Лада не вірить, що її чоловік міг скоювати воєнні злочини в Україні. Вона вважає, що Росію звинувачують у всьому, оскільки проти неї зараз увесь світ. Про це жінка зі Ставрополя заявила в інтерв'ю BBC. Інші люди, з якими поговорили західні журналісти, також звинувачують у всьому захід, але не свого президента-агресора Володимира Путіна. Я знаю, що весь світ зараз проти нас. Вони будуть звинувачувати Росію в будь – сказала жінка. На заявила, що відмовляється вірити у те, що окупанти творили звірства в українських містах. Другтисячного Дмитро також заявив, що не вірить фальшивкам про злочини армії РФ. Я довіряю своїм товаришам і своїй армії. Вони ніколи б не зробили нічого подібного. Вважає Дмитро, який раніше також служив десантником. Хоча весь світ бачив, що творили ці звірі під Києвом. Коли журналісти запитали, чи може він повірити, якщо будуть надані докази, росіяни різко відповів, що доказів не буде, і він у цьому впевнений. видання зазначає, що така впевненість росіян у непогрішності окупантів виходить з того, що Кремль використовує контроль над телебаченням, щоб переконати росіян, що вони живуть у фортеці, оточеній ворогами НАТО, Америкою, Британією, ЄС та іншими країнами, які готують змови проти них. Журналісти зазначають, що із закриттям більшості незалежних ЗМІ дізнатися правду в РФ стає дедалі складніше, а більшість, навіть маючи можливість здізнаватись правду, просто не хочуть в неї вірити. Але про що тут можна? Говорити, деякі такі от вдови або й живі дружини рахують гроші за ще живих чоловіків і надіються, що їх привезуть оцинку. Дружина каже своєму чоловікові, який воює в Україні, що російські змі повідомляють про військові успіхи російської армії, а Путін усім обіцяє ветеранку і виплати за кожен бойовий день. Три мільйона і похорони, оплатиш. деньги дають хоча б, відповідає окупант. Дружина зазначає, що все дізналася: три мільйона це за ранення, а за смерть п'ять і сім. Більше за життя і здоров'я чоловіків цікавлять виплати від держави і дружин окупантів з іншої військової частини. Про це жінка повідомляє родичу телефоном: У нас бабы долбанутые. Пришли к командиру и спрашивают: сколько я получу, если моего ранят. А вторая говорит: А сколько я получу, если моего убьют? Оккупанты підтверджують, що підстав для выплат більш ніж достатньо. В аду я на Украине, повідомляє російська зайда. Ми ездим, грады охраняем. у нас здесь срочники. Что там по новостям говорят? Вообще говорят, что потерь очень мало. Ха-ха-ха. Первые два дня человек 500 привезли по кусочкам. У нас потери огромнейшие. Говорят, что наших в плен берут. А вы по мирным бьете? Да, сейчас мы дом заняли. Гражданские жили. Мы их выгнали из дома. А фронт не двигается. Приезжаю домой и сразу контракт разрываю, если вернусь. Наверить у своей повернення инший оккупант, який размовлял телефоном с батьком чи братом. Плохо все, очень плохо, Вин. Завтра нас отправляют на передок. А проехать туда вообще невозможно можно. Обстреливают колонны. Знаешь, сколько мертвяков приезжает двухсотых? Тут пацаны уехали, а приезжают мертвяки. Просто 30 человек вот привезли вчера. Оторванные ноги. Городок тут небольшой, километров 10 отсюда. Там пацаки закрылись. И его наши вообще обижают. Переговорщики приезжали оттуда. Сказали, даем два дня, чтобы мы свалили отсюда. Если не свалите, говорят, вам конец. Командиры решают, что делать. Владимир вот вообще отказался ехать на передок. Говорит, не поеду. Другого посадили За руль. Там пост у нас був. Його унічтожили. Що делать? Ти там поосторожніє. Только нікому нічого не говорі. Попереджає окупант свого родича. сурійські десантники, тікаючи з Київщини, де вони вчиняли військові злочини у селах Демедів, Козаровичі та Димер, забули штабні документи. На території заводу Вікна Ленд вони облаштували штаб. Саме там і були знайдені документи. Поіменний список особового складу мінометного взводу 83-ї окремої десантно-штурмової бригади з місцем дислокації у місті. Істі у Сурійськ. книга палачів поповнюється постійно. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо. поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.